Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Як ви ставитесь до того, щоб Росія була перейменована в Московію? Росія в Московії? Так. Чудово ставлюся, бо якщо на це дивитися з такого боку, що як країна, то, на мою думку, саме Росія закінчується на Москві, а далі це якийсь тотальний зовсім Мордор. Ну, нічого немає. Ось. І тут таке ставлення. Ну, цікаве питання. Я можу ставитись як завгодно особисто. Якщо відкинути історію, яка почалася, історію Росії з 1721 року після виходу указу Петра І, що це вже не Московія, а Росія. От. Це їх внутрішня справа, і це таке питання політичне, і ми якось так до нього не маємо безпосереднього відношення. Хоча я б не заперечую, якби це була дійсно Московія чи московська держава якась, чи князівство, не князівство, нехай називається як завгодно. Головне, щоб не було колізії в назві Київська Русь і Росія. Вони ж на цьому і намагаються вести свою ідеологічну роботу і проти України, і тягнуть на себе одіяло, ну це вже доведено істориками, і не тільки істориками, фахівцями, тягнуть на себе історію Київської Русі, що в Україні не було такої держави, хоча це неправда. Ну, якщо таке питання піднімається, то тут, перш за все, мають бути задіяні фахівці, науковці, історики передусім. Но втручатися в внутрішні справи іншої держави ми не маємо права. От. Вони собі дозволили обізвати нас фашистами, нацистами і втручатися в наші, так сказати, внутрішні справи. Ми не зацікавлені, нехай вони там бісяться як завгодно, аби не заважали нам жити нормально, по-людськи. От десь так. Ставлюся позитивно, тому що вважаю, що ця назва і є назвою цієї країни, тому що вони хочуть вкрасти історію і бути причетними до Русі, а це не так. І ще це, в принципі, дуже починає злити російський парламент, і вже навіть Захарова, наче Марія, написала, що бункерний, вона нашого Зеленського назвала бункерний, він створює антиросію. Але сама Росія робить так, бомблячи нашу Україну антиросійською. If you have some questions that are interesting for you to hear from Ukrainian citizens, you can text this in comments. Як ви ставитесь до того, щоб Росію перейменували на Московію? Та, напевно, позитивно, але б краще б її взагалі не було. Обнесли б її забором і залили б бетоном, як в тому анекдоті. Ну, я думаю, що це гарна думка, тому що прийшов саме той час, коли саме Україна повинна повернути Московію до її ісконних корінь та до його назви, до перевезаної назви. Тобто, щоб вона мала свою назву, ту, яку вона заслуговує. І я вважаю, що саме українці повинні це зробити. А і весь європейський світ і Сполучені Штати нас підтримати в цьому. Я считаю, что это было бы правильно, потому что Россия – это украденное название от Киевской Руси. И какой-то там советник, какого-то царя, он решил украсть это название. Я считаю, что Киевская Русь – это Украина исторически, поэтому так вот. Я до цього ставлюся позитивно через те, що
Судячи по тому, як ведуть себе росіяни, вони хочуть повернутися у свій колишній стан, то так як вони раніше називались Московією, чому б їм не зробити таку радість?